Вже третій сезон пані Стефа торгує на міському ринку кавунами та динями. За цей час, запевняє жінка, неякісного товару не продала нікому, тому і має багато постійних покупців. Кавун, коли постукати ним, якщо звук відбиває гарний звук, він добрий кавун. Якщо глухий звук, значить він неякісний. Тож звукам і вигляду ягід не довіряє, пані Стефа показує документи, які засвідчують те, що кавуни та дині безпечні для здоров'я. Результати лабораторних досліджень, у яких вказано, звідки баштані завезені, чи нема в них перевищеного вмісту нітратів та інших хімічних елементів, мають бути у кожного продавця. Є бумажка, яку я маю коло себе, і я можу доказати людині, що це було. І кожен кавун я надрізаю. І людина переконається, що він добрий чи не здалий. Кавуни та дині мають властивість накопичувати нітрати. Найбільше їх знаходиться під шкіркою, кажуть обласні лабораторії ветсанекспертизи. Зараз перевищеного вмісту нітратів у кавунах та динях не виявляють. А от у червні на початку липня кількість нітратів перевищувала норму на 30-40%. Проте в обласній лабораторії ветсанекспертизи відповідають лише за ягоди, які продають безпосередньо на міському ринку. У місті Тернополі на вулиці Шептицького, коли була стихійна торгівля, перенесли на постійно діючу ярмарку. І на даний час, згідно розпорядження головного управління ветеринарної медицини, в зв'язку з тим, що там не проведені всі дозволи, немає лабораторії ветсанекспертизи, вся продукція, це практично 90% всієї рослинницької продукції, не досліджують. Оце є велика проблема. Інша проблема в тому, що з'ївши неякісний продукт, окрім загальної слабкості, можуть виникнути і серйозніші наслідки. Особливо обережними тут мають бути люди із хронічними захворюваннями. Гемоглобін перетвориться в медгемоглобін і забирає кисень. І кількість кисню значно менше, він не переносить до крові. Настає кисневе голодування. Може бути і просто людина себе погано почувати, і також розлади шлунково-кишкового тракту. Зараз на центральному ринку Тернополя торгують кавунами та динями з Херсонської та Миколаївської областей. Скільки часу ще триватиме сезон баштанних, на ринку сказати поки що не можуть. Але цього року точно значно менше, ніж минулого. Дозрівання даного виду продукту на 2-3 неділі скоріше від запланованого. Так що і термін дозрівання, і використання даного виду продукту може, звичайно, зменшитись. Поки що кавунів та динь достатньо. Торгуватимуть ними ще приблизно місяць-півтора. Щодо ціни, то принаймні найближчим часом баштанні подешевшати не повинні, прогнозують продавці.